вітання. Час новин на Центральному. У студії для вас працюю я, Людмила Дмитренко. І на початку коротко про головне. Сім'я кременчужанина, який помер в реанімації, намагається з'ясувати, чи правомірними були витрати на лікування. Чим живе зараз медичний центр «Нові Санжари», який першим на Полтавщині зіштовхнувся із проблемою коронавірусу? У Полтаві на дзвіниці Свято-Успенського собору облаштовують новий оглядовий майданчик. Медична реформа передбачає правило «гроші йдуть за пацієнтом». На практиці ж хворі нерідко самі купляють ліки. Кременчужанин потрапив до реанімації, де й помер. За 6 днів його перебування там родина заплатила більше 9 000 гривень. Зараз рідні померлого намагаються з'ясувати, чи є така сума правомірною. Мої колеги намагалися розібратися у цій ситуації. Кременчужанин Станіслав Голованюк розповів, що його батько сильно хворів. 21 квітня його стан погіршився. Викликали швидку допомогу та госпіталізували до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. І вже цього ж дня перевели до реанімації. Період з 21.04 по 26.04. 26.04 отець нам сообщили, що отець умер. За весь этот період кожен день к нам виходив дежурний врач, сообщав, що потрібно купити, давав нам список лікарств. За все время було потрачено 9 309 гривень 4 копійки. Кременчужанин обурився, що його рідним ніхто не повідомив про програму медичних гарантій, яка діє із 1 квітня. Зі скаргою він зателефонував на гарячу лінію до Міністерства охорони здоров'я. А також написав звернення директорці лікарні Кременчуцька Оксані Корляковій. Нам був даний відповідь письменний від імені директора Корлякової, де говориться, що фінансування дійсно проводилось, больниця отримала гроші, самостійно приобрела всі необхідні медикаменти. В соответствии с протоколом, исходя из состояния больного, то есть моего отца, проводили лечение. Тогда вопрос состоит в том, почему нам выносили списки лекарств. Намагаючись знайти відповідь на це та інші запитання, ми звернулися до директорки лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька Оксани Корлякової. Вона розповіла, Національна служба здоров'я України оплачує роботу медичних працівників. На це щомісяця передбачено 4,5 мільйона гривень. Також закуповують препарати, які входять до національного переліку основних лікарських засобів. Втім, цього виявляється замало. Що не вистачить коштів для того, щоб пацієнти могли 100% перебувати в реанімації безкоштовно. Тому що реанімація – це вкрай тяжкий стан пацієнта. Там не можна просто фізіологічним розчином, там не можна такими дешевими препаратами обійтися. Чому? Перебування коштує близько, це мінімум 1000 в день. Син померлого в реанімації Станіслав Голованюк запитав Оксани Корлякової, чому його родина купляла ліки, зазначені в нацпереліку. Адже лікарня мала сама їх придбавати. Національна служба здоров'я поки що теж не гарантує 100% лікування. Вони нам не компенсують його поки що. Ми отримаємо кошти за те, що ми заробили. Так, у нас є пакети, у нас є обов'язковий пакет по ковіду. Будемо сподіватися, що все-таки життя стане на краще. Ну як може лікарня компенсувати те, чого ми не отримали цих коштів? Як я можу компенсувати людині? Виходом із такої ситуації директорка лікарні вбачає у запровадженні страхової медицини. Все-таки необхідно думати ще про страхову медицину. Для того, щоб дійсно у нас була перспектива нашого стану здоров'я, нашого життя, необхідно вводити страхову медицину. Якщо пацієнт би був би застрахований, вони б отримали компенсацію. У родині ж Голованюків запевнили, правду продовжать шукати і далі. После разбирательства Горздрав и официального ответа письменного, если это заявление не принесет никакого результата, тогда мы будем обращаться, у нас уже готово заявление, мы будем обращаться в полицию, в антикоррупционный отдел и в прокуратуру. Анатолій Васевич, Олег Булашев, Олександр Попенко, телеканал «Центральний». Днями виповнилося 85 років в спільноті анонімних алкоголіків. Суть її у тому, що колишні пияки допомагають один одному залишатися тверезими. Також своїм прикладом демонструють іншим, як жити щасливо і повноцінно, не вживаючи спиртного. Спільноту започаткували у США, згодом вона розповсюдилася по всьому світу. Група анонімних алкоголіків є і в Полтаві. Їх близько 10. На зустрічі в одній з груп зараз перебуває наш кореспондент Анатолій Васевич. Анатолію, як анонімні алкоголіки допомагають на Полтавщині утверджувати здоровий спосіб життя? І взагалі,
Доброго вечора, Людмило. Ми дійсно знаходимося зараз у Полтаві на одній із груп анонімних алкоголіків. Вона проходить ось буквально поруч, у кількох метрах. Але, звичайно, облич цих людей ми показувати не можемо, бо спільнота анонімна. На столику ж розміщена їхня література. Кілька слів про історію цього товариства. Отож, засновниками спільнотами є два американця – Білл Уілсон і Боб Сміт. Білл Уілсон довгий час самотужки намагався боротися з алкоголем, але стати тверезим йому так і не вдавалося. Тоді він одного разу зрозумів, що лише такий же пияк, як і він, сам допоможе йому зберігати тверезість. Отож він познайомився із лікарем Бобом і вже разом, підтримуючи один одного, вони змогли зберігати тверезість. А згодом почали ділитися своїм досвідом з іншими пияками. І таким чином ця спільнота зараз дуже розповсюджена. Вона є у 180 країнах світу. Понад 2 мільйони людей одужують таким способом. В Україні функціонує більше 130 груп анонімних алкоголіків у Полтаві, їх близько 10. Поруч зі мною мої співрозмовники – це Олена, яка залишається тверезою 12 років, і Сергій, який тверезий майже 2 роки. Отож, Сергію, перед цим ефіром, спілкуючись з тобою, ти говорив, що ти є щасливим алкоголіком. Трошки звучить дивно, адже для багатьох людей слово «алкоголік», вони навіть би образилися на це. Добрий вечір. Так, я вважаю себе щасливим алкоголіком. Тому що людина щаслива тоді, коли кругом неї всі щасливі. І родина щаслива, і батьки щасливі, і люди, співробітники, які на роботі, теж щасливі. І я являю щасливою людиною, хоч я і алкоголік. Коли я пив, радості було дуже мало, приносив багато горя оточуючим всім. Зараз я не п'ю майже 2 роки, і я бачу, як змінююсь я, і як навколо мене змінюється моє оточення. Дякую. Олена, ви залишаєтесь тверезою 12 років. Як взагалі жінці отак от одужувати? Як проходять групи? Ви сидите поруч із чоловіками? Чи окремо жінки знаходяться? Як вам допомогло все це? Взагалі-то я хочу сказати, що жіночий алкоголізм складний психологічно, тому що в більшості своїй жінки починають вживати із-за зрад, із-за сімейного насилля, із-за неповаги до них. І хвороба розвивається дуже швидко, і одужують жінки складно, тому що насправді в народі побутує міф так званий, що жінки взагалі не одужують. Але хотілося б розвінчати цей міф, бо насправді 35% членів полтавського ЕА становлять саме жінки. В Полтаві існує жіноча група, вона дуже необхідна для того, щоб жінки могли поділитися своїми почуттями, враженнями. Жінка, коли одужує, вона дійсно стає щасливою і вона приносить щастя своїм дітям, бо тільки щаслива мати може дати щастя своїм дітям, тільки щаслива дружина може дійсно принести щастя своєму чоловіку, своїй родині взагалі. Мені вдається залишатися тверезою 12 років, завдячуючи саме співдружності. Саме у цій дружбі, яка виникає серед одужуючих людей і яка дає надію на те, що життя взагалі-то прекрасне. А от скажіть, будь ласка, як спільнота анонімних алкоголіків допомагає на Полтавщині утверджувати здоровий спосіб життя? Як ви допомагаєте витягувати з цієї прірви інших людей, Сергію? Ми несемо звістку людям, ті, хто ще страждає. Це перше, що ми можемо. Ми розмовляємо і показуємо їм шлях, а все решта тільки Всевишній нам допомога. Олена, щось дасте? Так, мені хотілося виразити, мабуть, слова вдячності лікарям полтавської наркології, психологам, які працюють з залежними людьми, які надають можливість доносити інформацію до людей, які знаходяться саме у таких критичних, кризисних станах. І вони розповідають про те, що є така співдружність, ми співпрацюємо із наркологією, ми вдячні, що нам дають доступ до наркології, групи проходять прямо у стаціонарних відділеннях наркології. Тому
І відповідно соціальні працівники, які працюють в наркології полтавській, це в основному вихідці із співдружності одужуючих людей, анонімних алкоголіків. Дякую, Олена, дякую, Сергію. А до слів моїх співрозмовників додам, що анонімні алкоголіки користуються ще й великою кількістю літератури. От, приміром, книжка «Анонімні алкоголіки», вона написана самим засновником цього товариства Білом Уілсоном. У ній є дуже цікава програма, вона називається «12 кроків». Це кроки до одужання анонімних алкоголіків. От 12-й крок, він саме передбачає те, що анонімні алкоголіки безкорисно, безкоштовно допомагають іншим утверджуватися в тверезості. Вони кажуть між собою, що отримали дар тверезості безкоштовно і мають його віддати теж безкоштовно. Також я скажу ще, що в наступному році анонімних алкоголіків Полтави очікує ще один ювілей. Буде 25 років із дня заснування цього товариства саме у Полтаві. І тому, я думаю, ми обов'язково до цієї теми ще будемо повертатися у наших програмах. Студія. Дякую тобі, Анатолію. Я нагадую, що це був наш Анатолій Васевич із розповіддю про полтавську спільноту анонімних алкоголіків. Поблизу Полтави на проїзній частині перехожі помітили закривавленого чоловіка. Подія сталася ввечері 15 червня по вулиці Лисенка на Червоному шляху. За словами одних, чоловіка збила автівка і зникла із місця злочину. Інші ж кажуть, що чоловік травмувався самостійно. Тепер у ситуації розбиратиметься слідство. Наразі чоловік у лікарні. Патрульні на місце викликали медиків, звісно ж, чоловіка було госпіталізовано. І вже слідчі буде до кінця з'ясовувати, чи це дійсно було з необережності, і чи не було там автомобіля, який міг би здійснити наїзд. Про коронавірус на Полтавщині заговорили після лютневого новосанжарського протесту. Медичний центр «Нові Санжари» Національної гвардії України тоді приймав людей, евакуйованих із китайського Уханю. Їх обсервація пройшла успішно. Чим цей санаторій живе зараз та що змінилося за час карантину, з'ясовував Анатолій Васевич. Це одна із кімнат, де у лютому цього року на обсервації перебували наші співвітчизники, евакуйовані із Уханю. Як бачимо, тут доволі затишно, а під час карантину в цій кімнаті зробили ще й косметичний ремонт. Тут ми поміняли потолки, повністю нові поставили, поміняли обої і зробили повністю ремонт санузла. Взагалі період під час карантину санаторій був використаний для проведення різних ремонтів. Також заклад докомплектували необхідним обладнанням. Були проведені і ремонтні роботи на підрозділах медичного центру, це була поновлена лікувальна база, проведено деякі протиепідемічні заходи. І на даний час ми повністю готові до роботи в нормальному режимі, скажімо так, до надання санаторних курортних послуг на базі медичного центру. У нас був карантин, людей не було, то ми присвятили всю свій час на ремонти. Перебування у медичному центрі на обсервації евакуйованих із Китаю дало персоналу установи цінний досвід. Ми були, в принципі, не повністю, як кажуть, готові к тому, що до нас будуть їхати обсервовані. Ну, однак ми за короткий термін, де-то протягом півтори суток, підготовили центр свій для прийому цих людей. Ми старалися людям зробити якнайкраще, щоб було все по нормам, по всьому, так як воно повинно бути. Ну, для нас це дуже великий опит був. Я думаю, що ми справилися з цим. Більше того, увага до санаторію в кінці лютого, на початку березня з боку ЗМІ, волонтерів, врешті усіх українців та світової громадськості сприяла зростанню його іміджу. В якомусь процентному відношенні збільшилась кількість бажаючих відпочивати в медичному центрі. І я думаю, що це для нас тільки позитив. Це хороший досвід і плюс додаткова реклама для медичного центру «Нові Санжари». Ці події, вони наш рейтинг підняли в тому плані, що ми, в першу чергу, не відмовилися проводити цю обсервацію, а ті задачі, які поставив міністр внутрішніх справ і наш командувач, ми їх виконали. Невдовзі карантин оголосили вже по всій країні. У санаторії були готові активно боротися із розповсюдженням коронавірусу. Ми були внесені у список закладів, які повинні були виконувати обсервацію. Ну, вийшло так, що в Полтавській області люди оказалися більш свідомі під час карантину.
і таких питань, щоб у нас провели тепер обсервацію, не виникло. Але ми були готові в будь-який час прийняти 150 чоловік. Зараз же, коли карантинні заходи на Полтавщині послаблюють, у медичному центрі «Нові Санжари» вже будують плани прийому відпочиваючих. Ми хочемо, щоб до нас їхали люди. Ми їм дуже раді будемо. Ми хочемо, от, щоб відновилося те, що в нас було до цього. Починаючи з 23 червня 2020 року, ми готові розкрити наші ворота, двері для прийому відпочиваючих і надати всі послуги на базі медичного центру «Нові Санжари». Анатолій Васевич, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». Ростислав Федотов – полтавський студент, який виборов перше місце у конкурсі, оголошеному комунальною організацією «Інститут розвитку міста». Проєкт магістранта стосувався облаштування велоінфраструктури міста. Саме цю роботу мають взяти за основу дизайну усіх міських велопарковок Полтави після затвердження на комісії міської ради. Ростислав Федотов – магістрант навчально-наукового інституту архітектури та будівництва. Майбутній архітектор часто їздить велосипедом і мріє, що Полтава таки колись стане сучаснішою в плані велоінфраструктури. Зокрема, з'являться облаштовані доріжки для велосипедистів. Про бліц-конкурс Інституту розвитку міста дізнався випадково в інтернеті. Вирішив долучитися, тому що, в принципі, конкурс цікавий і інфраструктура, яка наразі у нас в місті, ну, будемо чесні, занедбана або навіть майже відсутня, і її хотілося б підняти на новий рівень. Особливість проєкту «Велопарковка Полтава Райд» у компактності та універсальності. Такі велопарковки можна легко облаштувати біля будинків та скверів, регулюючи кількість місць. Даний проєкт буде представлено комісії міської ради задля того, щоб затвердити його як єдиний дизайн велопарковок для міста Полтава. Ростислав вважає, така модель дозволить залишати велосипеди, не хвилюючись за їх збереження, адже двоколісний транспорт зручно зафіксований між двома округлими опорами. Всього у конкурсі взяли участь 12 учасників. Ми пишаємось такими креативними, ініціативними студентами, як Ростислав. Він є одним із кращих студентів свого курсу. Він є магістром. Його ініціатива виходила саме від нього. Він сам зміг знайти, відшукати цей проєкт і взяв у ньому участь. Викладачі Ростислава додають, прагнуть, аби майбутні містобудівники ще під час навчання були небайдужими до розбудови і добробуту своїх міст та районів. Наші студенти виїздили до громади Гребінківського району і там планували облаштування ландшафтного дизайну місцевих громад. І таким чином, навчаючись тут, студенти вже свої дипломні проекти, свої наукові пошуки, все має практичну сторону. Лариса Шило, Сергій Глоба, телевізійний канал «Центральний». У дзвіниці Свято-Успенського собору облаштовують оглядовий майданчик. На ньому відремонтували підлогу та огородили дзвони від відвідувачів, розповів архієпископ Полтавський та Кременчуцький Федір. За його словами, через карантин пізніше повідомлять дату відкриття майданчика для туристів та відвідувачів. Всередині дзвіниці побувала наша знімальна група. Це сходи дзвіниці Свято-Успенського собору. Вони ведуть до оглядового майданчику. А це краєвиди з майданчика, що розташований у дзвіниці. Ми ось повністю металеву цю підлогу зробили, люк, зробили частину сходів і створили під дзвонами захисну сітку, тому що дзвони мають такий електропривід, електричні молотки, тому це безпека, щоб люди не могли туди там торкатися руками. Владика Федір каже, майданчик облаштували парафіяни Свято-Успенського собору. Ремонт продовжують. Стіни треба довести теж до якогось естетичного вигляду, закріпити штукатурку, десь можливо щось підфарбувати, десь щось підновити і можна сюди пускати людей. Я думаю, що нам треба мінімальний ресурс якийсь матеріальний і людські руки просто навести тут лад і можна його запускати навіть в такому вигляді і поступово робити ремонти, залучаючи, можливо, кошти навіть пожертви тих же відвідувачів, тому що дзвіниця взагалі потребує постійної підтримки і постійного ремонту поточного. Через карантин дату відкриття майданчика повідомлять пізніше. Владика Федір говорить, вхід буде безкоштовним.
буде якась, можливо, скринька для пожертв, і скільки людина може, стільки пожертвує. Таке наше бачення. Коли почне оживати наше місто в цьому, в плані там відвідувачів, в плані туризму, я думаю, що ми зрушимо з місця і майданчик. Будівництво дзвіниці завершили в 1801 році. Її зведення тривало понад 25 років. Висота дзвіниці – більше 40 метрів. Про це розповів кандидат архітектури Артур Ароян. Вона є одним з небагатьох взагалі об'єктів 18 століття, які в Полтаві збереглися. Вона знаходиться в історичному центрі міста, на колишній головній соборній площі, яка потім стала просто соборною, да, з якої відкривається прекрасний вид, в першу чергу, на перспективу вулиці Соборності. Чим більше в місті буде відкрито висотних локацій для огляду, тим краще. Тому що Полтава – місто, яке цікаво дивитися з верхніх ракурсів. Там воно сплановано таким чином, що відкриваються цікаві краєвиди, цікаві перспективи. Плюс місто має дуже виразний ландшафт. Ольга Гриненко, Павло Бардеш, телеканал «Центральний». Полтавець пробіг 90 кілометрів без зупинок. Ультрамарафон полтавського айронмена тривав 8 годин. Легкоатлетичний забіг мав пройти у південноафриканській провінції Квазулу-Натал, але через карантин його провели в онлайн-форматі. Тому айронмен біг у Полтаві, відновлював свої сили, чоловік також у русі, тобто їв та пив, спілкувалася зі спортсменом Юлія Хаврель. О 12-й годині ночі від Березового скверу стартував полтавець Андріан Литовченко. Через 8 годин він пробіжить свій перший ультрамарафон протяжністю 90 кілометрів. В ці вихідні в ЮАР, це один із найвідоміших ультрамарафонів в світі, Комрадс, забіг просто відміняв, або ви його пробіжите онлайн. Що таке онлайн, я себе слабо представляв, як пробіжати 90 кілометрів. Ну, как-то потихоньку мысли начали вырисовываться, что это сложно, что это должна быть поддержка друзей, что это я не пробегу просто куда-нибудь, там, например, от Полтавы в Харол. Это как раз 90 километров. Можно взять, была такую мысль, но решил, что мне тогда мало кто поддержит. А как оказалось, я не смог бы унести столько, сколько я за 90 километров могу съесть и выпить. Получилось, наверное, выпить там жидкости литров 8-9, что-то съесть килограмма полтора-два еды. Давай потихонечку. До змагань Андріан готувався, але професійним спортсменом себе не вважає. Каже, бігом захопився у 35-річному віці. Займатися починав з 2-3 кілометрів по півгодини на день. Чоловік мріє, щоб біг у нашій країні набирав обертів. Та хоча б 1% полтавців виходили на пробіжки. Вот у меня трое детей. Если я им буду рассказывать, что они должны делать зарядку каждый день, а я не буду, а я буду лежать в это время на диване, попивать пиво и рассказывать о том, что так лучше делать, я верю, что они, наверное, не будут так делать. Свій забіг чоловік присвятив дітям з інвалідністю, які проходять реабілітацію у центрі відновлення «Кортекс». Комрадс. Уже само по себе событие, у них все идет четенько, обязательно Комрадс проводится для чего-то, под каждой какой-то благотворительной, и у них обязательный пункт, какой благотворительной организации вы себя причисляете. Огромное всем спасибо, я живой, и без них я этого не сделал. Юлія Хаврель, Павло Бардеш, телеканал «Центральний». Капсула з посланням для майбутнього покоління, дизайн стінопису та принти для футболок. Такі конкурси проводять до Дня молоді у Полтаві. Свято відзначатимуть 28 червня. Які заходи планують цього року та чи будуть концерти – у сюжеті Аліни Боровик. Конкурс на дизайн стінопису триває до 20 червня. Учасники мають створити арт пунктів декларації відповідальності людини Богдана Гаврилишина. Усього 15 настанов. Серед них – обов'язки людини до сім'ї, суспільства, довкілля та країни.
Малюнок наноситимуть на будинок управління фонтаном у центрі парку «Перемога». Перед цим приміщення хочуть привести до ладу, розповідає організаторка. Це пункти дійсно дуже важливі для усвідомлення кожною людиною, для розвитку нашого суспільства, нашої громади. Богдан Гаврилишин, коли повернувся до України, бо він довгий період жив, працював за кордоном, консультував уряди різних країн, він говорив про те, що тільки молодь може змінити Україну, започаткував одноіменну програму, яка розвиває молодь, це освітня програма. Креатив можна проявити у ще одному конкурсі – створення принту для футболок «Твій формат». 10 кращих оберуть за кількістю вподобань. Окрім цього, є можливість написати послання для майбутнього покоління. Кращий текст покладуть у капсулу, яку планують відкрити 2050 року. Заходи організовує Департамент культури, молоді та спорту міської ради. На флешки буде знаходитися звернення до молоді. Ми хочемо туди, і на ці флешки будуть знаходитися найкращі фотографії про наше місто Полтава 2020 року. І той лист, який отримає найбільше, скажімо так, прихильних відгуків, який отримає найбільше вподобань онлайн. Капсулу планують закласти тут, на алеї у парку «Перемога», безпосередньо 28 червня. А масових заходів на День молоді у Полтаві міська влада не організовуватиме. Цього року, на жаль, ми змушені відмовитись, ми планували достатньо велику кількість заходів. Ми зараз поки що навіть не розглядаємо маленькі локальні, тому що маленькі локальні також можуть перерости у великі. І просто наше завдання зараз – не дати найменшої можливості хворобі для розповсюдження. Аліна Боровик, Павло Бардеш, телеканал «Центральний». Не поспішайте перемикати. Після короткої паузи ми повернемось до найактуальніших новин Полтави та регіону в нашій рубриці «Актуально».